Солнца бачи, твоею лаской, давая греху, так и вдыхает мое сердце плачи. Дай твоей силе мне знайти потеху. Ты свету ладил на людскую службу, таки корыстный и таки приложный, как был вошедший с этим светом душью. Тебе хвалили, найлепший наш Боже. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Ласка Бога нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут со всеми вами. И с Духом Твоим. Дорогие братья и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, да посвятим в эту воду, якою мы будем окроплены на успомин нашего росту. Нехай Он допоможе нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли у сакраменте росту. Усемогутный вечный Боже, Ти пожадав, как праз воду, яка з'являється криницею життя і служить для очищення, були очищені так само наші душі, як приймали дар життя вічного. Просим Тебе, освяти эту воду, якою мы хочем быть умацованы в Твой день, Пане. Обнови у нас животворчую кривицу Твоей ласки и оборони нас от усялякого зла, якое погрожает души и телу, как мы могли с чистым сердцем наблизиться до Тебе и отрывать Твое избавление через Христа, Пана нашего. Аминь. Нехай всемогутний Бог очистить нас от грехов и през этой евхаристичной хвялы учинить нас годными брать удел у небесной гостине Его благодарства. Аминь. Хвала на вышинях Богу, А на земле покой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Боже небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе
Дорогі сердечка ручайся, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Гэтым святым шум ахвярую за ўсіх, хто прыналежыць да душу Жанцова, просячы для іх Божых ласк і апекі Найсвятейшай Панны Марії. Молимся. Всемогутный Боже, крыница всякого добра, выслухай наши покорные просьбы. Освети наш розум, как мы познали Тое, что правильно, и с Твоей допомогою это виконували. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владает у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Буття. Коли ж Адам з'їв з дерева, покликав Пан Бог Адама і сказав йому: «Де ти?» І він відказав: «Я почув голос твій у раї і спалохався, бо голий я, і сховався». Сказав Бог: «Хто сказав тобі, що ти голий? Може, їв ти з дерева, з якого я заборонив тобі їсти?» Адам сказав: «Жанчина, яку ти дав мені, вона дала мені, і їв я». І сказав Пан Бог жанчині: «Чому ти це зробила?» І вона сказала: «Змій підманув мене, і їла я». Тоді сказав Пан Бог змію: «За те, що ти зробив це, ти проклятий поміж усіми живими і поміж усіми звірами польовими. На животі своїм ползать будеш, і пил будеш їсти праз усі дні життя свого. Установлю ворожість поміж тобою і поміж жінчиною, і поміж потомством твоїм, і поміж її потомством. Яно сотре тебе голову, а ти сотреш його п'яту». Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Она милосердность и откупление. Она милосердность и откупление. Знамение кричу тебе, Ване, Ване, почуй мой голос, нехай твои уши почуют голос моих молитв. Она милосердность и откупление. Коли ты, Ваня, будешь сажать нам беззаконие, кто ж выкрывали, Ваня, Ваня, тебе пробачение, как боялись тебе. Она милосердность и откупление. Сподивился на Вана, сподивится душа моя на его слова. Душа моя чекает Вана, больше, чем варто свидания. Она милосердность и откупление. Больше варто свидания, нехай зрить чекає Вана, бо Вана милосердна
Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтян. Брати, маючи той самий дух віри, як написано, я повірую, тому говорю, і ми віримо, тому і кажемо, ведаючи, що той, хто воскресив Пана Єсуса, і нас воскресить разом з Єсусом, і поставить перед собою разом з вами. Бо все для вас, как обнажение ласки у многих, выпекало щедрую протягу для Божьей славы. Тому мы не губляем отваги, бо хоть внешний наш человек ветлеет, духовный с дня в день обновляется. Часовое легкое терпение наше дает нам безмерное богатство вечной славы, коли мы зважаем не на бачное, а на небачное, потому что бачное часовое, а небачное вечное. Мы ведаем, что коли земный дом наш жилья развалится, то от Бога маем жилье, и рукотворный вечный дом по небесам. Это слово Божие. Дякуємо Пану Богу. І який буду взяти над землею, усіх притягну до себе. Благослови читання Святого Євангелія по Луки Марка. У той час Єсус з учнями прийшов у дом і знов собрався натовп, так що яны не могли нават хлеба поесть. Почувши гэта, яго родныя пайшлі забраць яго, бо казалі, што ён страціў розум. А кніжнікі, якія прыйшлі з Єрусаліма, казалі, што ён мае ў сабе Бельзебуба і выганяе дэманаў праз князя дэманаў. А Jesús, покликавши їх, казав їм у приповістях, як може сатана виганяти сатану. Коли володарство разделится само в себе, не может выстоять такое володарство. И коли дом разделится сам в себе, не может выстоять такой дом. И коли сатана повстал супроть самого себе и разделился, не может выстоять, але конец ему. Ніхто не може увайсти у дом осілка і викрасти його речі, коли спочатку не зв'яже осілка, і тільки тоді ограбує дом його. Справді кажу вам, даровані будуть синам чоловічим усі грехи і блюзнірства, якими б не блюзнірили. Але хто буде блюзнірить супроть Духа Святого, не отримає дарування ніколи, але подлягає вечному осудженню. Тому сказав, бо говорили про його, і он має нечистого духа. І прийшли маті його і брати його, і стоячи звонку, послали покликати його. Сидів коля його натовп і казав йому, ось маті твоя і брати твоя, і сестри твоя на вулиці шукають тебе. І сказав йому отказ, «Хто маті моя і брати мої?» І, поглядевши на тих, хто сидів вокруг його, сказав, «Ось маті моя і брати мої, бо хто буде виконувати волю Божу, то і мені брат, і сестра, і маті». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Ведаем, напевно, добре з катехізисом, що у чоловіка есть, що чоловік може учинити двоякі учинки – злые і добрі. І про такий учинок ми сьогодні почули у першому читанні. Почули про Адама, який учинив історію про Адама з Євою,
які ў кнізе быцця менавіта учынілі гэты грэх першародны. Каваліся ад Бога, палохаліся Яго і не ведалі, што зрабіць да канца. Так, учынілі грэх і прыйшлі на адступства. І ў нашым жыцці ведаем, што кожнае зло, якое чынім, можа, часамі правінімся супраць кагосьці, так, справядліва падлягаем якомусьці асуджэнню, і трэба без шматлікай пакоры, каб гэта зразумець, гэта прыняць і перадусім папрасіць у кагосьці прабачэння. Але ёсць таксама і добрыя ўчынкі, аб якіх, напэўна, у Бібліі вельмі шмат напісана. У Євангелії сам Єсус приходить нам як приклад, обвіщаючи володарство Боже, говорячи про вельми шмат добрих речей, оздоровляючи, несучи Божу любов кожному з нас. Але як ми бачимо у сьогоднішній Євангелії, усе ж таки і тут появляється осудження. Чиниш добром, а і так появляється якоїсь такі простым, людскім якосці асуджэння. І нават і родныя не падтрымліваюць, бо гавораць пра Езуса, што ён страціў розум, звар'яваў. Кніжнікі ўвогуле далёка ідуць за гэтымі словамі, бо кажуць, што ён мае ў сабе Бельзебуба і выганяе дэманаў праз князя дэманаў. І, гледзячы на гэтыя словы, у іх нават цяжка знайсці якуюсьці логіку. І ў нашым жыцці ёсць таксама. Ёсць прэсія іншых, ёсць якосьці такое хворае часамі асуджэнне, ёсць зайздрасць, калі ў нашым жыцці ёсць штосьці добрае. Ёсць папросту эгоізм, які не дазваляе прыняць дабро іншай асобы. Ёсць шмат іншых рэчаў, якія папросту сталі скуткам першароднага граху, але дзесьці не хочам гэтага вызваліцца і гэтага ўсяго аддаць Пану Богу. І поэтому Езус сёння такі робіць вельмі важны жэст. Бо таксама ў нашым жыцці маем розныя якісьці цяжкасці, розныя папросту найцяжэй, як хтосьці папросту сапраўды нам папросту перашкаджае ставіць, можна так сказаць, палкі ў калёсы. Але паглядзіце, каб суцешыць сваіх вучняў, што зрабіў папросту Езус. А Езус, паклікаўшы іх, казаў ім у прыпавесці. Езус паклікаў, каб яны селі і паслухалі яго. І менавіта гэты момант ёсць асаблівы. Каб мы перадусім у такія цяжкія хвіліны не паддаваліся людскому якомусьці асуджэнню, але перадусім памяталі, што гэтае дабро ідзе ад Пана Бога, прыйшлі да Пана Бога і папросту паслухалі Яго, што Ён хоча сказаць на гэта ўсё. Бачым, як Езус вельмі проста ўсё тлумачыць. Нема там якойсьці выдумай рэчы, проста гаворыць і пра сатану, які папросту ёсць прычынай гэтага ўсяго, што адбываецца. І трэба сапраўды Богу гэтыя ўсе справы даверыць. Бо асуджэнне чалавек можа асуджаць, але гэта не дацыдуе ад вечнасці, бо толькі Бог з'яўляецца суддзёю. І поэтому, як жа вельмі важныя і моцныя словы сёння Езус гаворыць. Дараваныя будуць сынам чалавечым усе грахі і блюзнерствы, якімі б не блюзнерыў, але хто будзе блюзнерыць супраць Духа Святога, не атрымае даравання ніколі, але падлягае вечнаму асуджэнню. Моцныя словы, і яны таксама павінны нам даць да зразумення, каб мы ніколі не жадалі ў нашым жыцці зло іншаму чалавеку, каб мы перадусім не пракліналі. Гэта самы цяжкі грэх, які можам папросту спаткаць, калі жадаем зло іншаму. Далей, калі не давяраем Богу, яшчэ больш шукаем тут дзейснасці злога папросту ў гэтым усім. Это таксама вялікія і страшныя грэхі. Але перадусім гэта падман і тое, чаго вельмі шмат. Бо праз падман
мы так само становимся сябрами найбольшого подманщика, яким з'является сатана. И поэтому, як же вельми важно у этом усім сапраўды послухаться Иисуса, сесть и просто побыть у Его присутности. И что каже Иисус у отказ? И Он попросту называет нас своими братами, сестрами, маті, бо виконуємо ту волю, яку Він нам предназначив. І поэтому у нашому житті передусім маємо слухати Пана Бога, маємо слухати Його заповіді, маємо вірно виконувати то все, що написано у Євангелії. І передусім старатися бути добрим чоловіком, не глядячи на якісь осудження, попросту бути добрим і сапраўды жити по-людську. Веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинокого, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный как сам за нас, в Понтском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воде Писания, и взошел на небо, сядет праворучие Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и Его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв раз пророку, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Наш лёс знаходится в Божьих руках. Узнесем до Его наши покорные молитвы. Молимся за святий костел, каб давав сучасному світу приклад єдності і любові. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за шахаров нашей країни, каб кров в земних добротах не перешкодил им у пошуку духовных коштовностей. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодь, яка вибирає свою життєву дорогу, каб здоліла розпознати і виконати Божу волю. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за усіх працюючих, каб сумленно виконували свої обов'язки. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за хворих і терпящих, каб спознали яны ад людей любов і доброзычлівасць. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут собраних, каб мы, приймаючи Христа в Евхаристії, з надією чекали споткання з Ним у небі. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за усіх, хто належить до рушу ружанцових у нашій парафії, просячи для їх Божого благословення і опіки Найсвятейшої Панни Марії. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты бачиш нашу бездопоможність і слабость. Дай нам свою допомогу і наполни нас своим духом, как только Ты был одиной нашей метой и мкнением. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Thank you.
плыли теплыми. Сам Христос терпел страхом мир, наплыли теплыми. Сам Христос терпел страхом мир, наплыли теплыми. Сам Христос терпел. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу вяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Боже наш Отче, глянь ласкаво на наше служение. Прими дары, які ми Тобі складаємо, і умацуй нас у любові, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. И духом Твоим Угору серце, узносим для Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Бога это и справедливо. Правди годна гэта і справедлива, слушна і збавенна. Так ми заўсёды і ўсюды Табе складаем падзяку. Пані святы Ойче всемогутны вечны Божа, праз Христа Пана нашего, бо ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызволил нас от вечной смерти, а праз свое с мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому з анёлами и арханёлами и с усими святыми мы обещаем Твою хвалу, разом с ними воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Господа высшая, благословенный Той, кто приходит в имя Пана, Господа высшая. Сапраўды, Боже, Ты святый, и справедливо хвалит Тебя все Твое створение, бо праз Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, действенной эмоцией Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и беспыльно собираешь народ свой, как от исходу солнца и до заходу, складав имени Твоего чистую Яхвяру, там у едности с усім костелом, у перший день тыдня, когда Иисус Христос воскрес, и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе. Освяти эмоции Духа Твоего в эти дары, які мы принесли Тебе на вяру, как стали сиями телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказав здійснять эту таємницю. Бо ён у тую ноч, коли був видадений, узяв хліб і подяку Тобі складаючи благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите и ешьте из этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано».
Подобным чином по вечере взял келих и подяку Тебе складаючим благословил и подав своим учням кажучи: «Берите и пейте з його усі, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита, для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в хвале. Пане, вспоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Его чудовное воскресение и умивавшееся, и чекаючи Его другого прийстя, з подякою складаем Тебе в эту живую и святую офяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела, и прими Его як офяру, якою Ты пожадал быть умилостивым. Дозволь ко мне узмоцненное телом и кровью Твоего Сына, наполненное Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими, найперв с Наисвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом и ее бранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Архангелом Михайлом и всеми святыми, про заступництво яких мы сподеемся на Твою местовную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта офяра нашего поєднання принеси всему свету супокой избавления. Будь ласкав умацовать у вере и любови костел Твой, який пилигримуя на земле, со слугой Твоим папом нашим Францишком, бискупом нашим Казимиром, с усими бискупами, усим духовенством и усим народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов и сестер, и усіх, хто в ласці Твоей пришел с этого свету, милостиво прими благодарство Твое, где и мы сподеемся быть, как разом с ними за усюди радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якого дорваешь свет усілякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего зла. Дай ласкаво супокоить дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заусюди вольны от грехов и закованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавца нашего Иисуса Христа.
Вот Твое володарство и моц, и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И Духом Твоим. Передайте ближнему с нами супокой. Баранку Божий, який береш на собі гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на собі гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на собі гріхи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленное подвидание на вечеру Его. Пане, я не вахты, как Ты вошел до меня, а не скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 25. Номер 25. Моя радость, мой Иисус мой, Ты мое счастье, мой Иисус мой, Ты моя
Платить готовый я все, что маю, ты скорпотины с тобой треваю, ты моя радость, мой Иисус мой, ты мое счастье, мой Иисус мой, ты моя радость, мой Иисус мой, ты мое счастье, мой Иисус мой. Быть пригодится всё ты жадаю, только забежи темная раю. Ты моя радость, мой Иисус мой, ты мое счастье, мой Иисус мой, ты моя радость, мой Иисус мой, ты мое счастье, мой Иисус мой, ты моя радость, мой Иисус мой, ты мое счастье, мой Иисус мой, ты моя радость, мой Иисус мой, ты мое счастье, мой Иисус мой. Молимся. Милосердный Боже, нехай гаючая ласка Евхаристии вызволить нас от схильности до зла и веде на шлях цнота, праз Христа Пана нашего. Объявы душпастерские, 10-я неделя звичайная. 11 червня у п'ятницю урочистость Найсвятейшего Сердца Иисуса, святыимши в этот день 8 и 19 годин. У этот день не обовязывая устривание от споживания мясных страв. Мясо можно есть. 12 червня в субботу успомин беззаганного сердца Найсвятейшей Панны Марии. Праз увесь місяць червень після святих інших вечорових відбувається набоженство до Найсвятейшого Серця Ісуса. А 3 по 10 червня триває октава урочистості Божого тіла. Після святих інших відбувається набоженство і процесії вокруг каплиці. 10 червня у четвер у 19 годин на закінчення октави відбудеться традиційне благословення дітей, а так само вянков и селок. От сегодняшней недели, 6 червня, и разу весь период летний, червень, липень, жнивень, святой мши дитячей 12 године нема. У середу 9 червня святая мша в 19 будет отправлена за душу чистой терпящие. У четверг 10 червня святая мша в 19 будет отправлена у интенции семьев нашей парафии. Адорация Пана Иисуса в Найсвятейшем Сакраменте у интенции нашей родимой будет отбываться наступным чином. От понедельника по четверг с 14 годины до 21, в пятницу, субботу и неделю с 14 годины до 19. Звертаемся с просьбой записаться на дежурство у четверг и пятницу. Дякуем за хвилювання на будову, за супольну індивідуальну молитву, за спів і правду літургічну, за прибирання каплиці і території вокруг її, катехетичні зали і тим, хто дежурив на гэтым тижні. Помолимся за тих, хто на гэтым тижні святкує дні народження, ім'янини, юбілеї, хто чекає народів дітей. Помолимся за добродіїв і передавців нашої парафії, а так само в нових добродіях будівництва санктуарія Божої милосердності і за нас, доручаючи кожного поособку, опеці Маті Божої руженцю. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах
не погоршай молением нашим, и от всякой злой приходы выбавляй нас завсюду. Панна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Прийміться Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Даруючим опять святого Архангела Михайла особливим чином молодь, яка здає екзамен. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на згубу душ снують по світі. Святий Боже, святий моцний, святий несвятий, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий несвятий, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий несвятий, змилуйся над нами. От пожару, голоду, войны и заразы храни нас, Боже, от раздорной и несподеванной смерти стережи нас, Боже. Мы грешные Тебе Богом просим, выслухай нас, Боже. Хай будет честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай будет вечно Иисусу, честь и хвала. Хай будет честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай будет вечно Иисусу, честь и хвала.